Патефон, касовий апарат 20-го сторіччя, цеглини катеринославських будинків та документи. У Дніпрі облаштували музей історії Дніпра. Там можна побачити етапи розвитку міста від початку до сьогодення. Поринути в давнину допомагають інтерактивні інсталяції, а до експонатів можна доторкнутися. Цей музей дуже відрізняється від класичних музеїв. По-перше, через його технічне оснащення, через те, що тут предмети можна чіпати. Ми поринаємо не просто в період, а в певну локацію. В темі торгівля ми поринемо в образ катеринославської крамниці, історію соціально-культурного життя. Ми там зайдемо прямо у квартиру середини 20-го сторіччя. У музеї 5 залів. Кожен відображає певну сферу життя міста. В останній залі можна переглянути короткометражний фільм під назвою «Дніпро. Пороги. Мости». Люди, приходячи до музею, вони занурюються в атмосферу минулого. І зрозуміло, що отримують позитивні враження від того, що вони повертаються в часи своєї молоді. Для людей більш молодшого віку музей, в першу чергу, несе інформаційну дуже складову суттєву, тому що вони мають нагоду довідатись, як жили їх предки – бабусі, дідусі. У колекції музею майже 3000 експонатів. Більшу частину принесли жителі міста. Долучитися до акції може кожен. Які експонати приносити, можна прочитати на сторінці музею в соцмережах. У 2021 році планують облаштувати ще 3 зали. Марія Требушенко, Ярослав Зособа, Open News, телеканал «Відкритий».